Ми вдячні, що українці цінують нашу працю, своєчасно сплачуючи за послуги. «Нафтогаз Україна». Зміцнюємо незалежність. Час новин у марафоні. Для вас працюють команди «Фактів» СІТВ та «Віко СТБ». Автіївка залишається однією з найгарячіших точок Східного фронту. Ворог не кидає спроб оточити місто. Та фактично цілодобово б'є по ньому з усього, чого тільки може. Внаслідок авіаційних ударів минулої доби у місті загинули щонайменше троє цивільних. Станом на сьогодні в Авдіївці залишається 1600 жителів. Постійні атаки по місту та обстріли дороги, що веде до нього, значно ускладнюють і доставку гуманітарної допомоги, і евакуацію населення. Останні три дні вивезення мирних жителів із міста не відбувалося, зокрема і через небажання місцевих виїжджати, повідомив очільник міської військової адміністрації Віталій Барабаш. Ворог б'є по дорозі, якщо там у них є можливість запустити безпілотні апарати, то вони слідкують за дорогою, будь-який рух, і, в принципі, їм до одного місця, чи це військова техніка йде, чи це гуманітарна якась місія, чи евакуація, навпаки, вони ще більше намагаються бити по бусам. За вихідні лікарі-волонтери українсько-ізраїльської місії «Фріда» надали допомогу 900 людям на Харківщині. Кардіолог, дерматолог, гінеколог і низка інших фахівців приїхали з різних куточків України, щоб допомогти жителям постраждалих від війни сіл і містечок. У Вірхівці до медичних кабінетів були черги. Селяни кажуть, війна дуже похитнула здоров'я, тож вирішили пройти за один день якомога більше лікарів. Амбулаторія у Вільхівці – одна з небагатьох будівель, що вціліли під час війни. Сьогодні тут не проштовхнутися. Селяни записуються на прийом до лікарів-волонтерів, які приїхали з різних куточків України. У мене серце, гіпертонік. Після лікарні два стени вставили на перевірку по врачам. На фронті три онуки, старший син і зять. Як не хвилюватися, каже пані Лідія. Та ще й будинок, пошкоджений обстрілами. Я наклонюся, у мене пливе все. І серце тоді давлення. Так. Давайте я послухаю серце. 90% будинків у селі понівечені обстрілами, розповідають люди. Найбільше постраждала вулиця Українська. Вільхівка за 25 кілометрів від Харкова. Загарбники зайшли сюди у перший день повномасштабного вторгнення. Селяни тижнями не виходили з підвалів. Голову піднімаємо і плечками крутимо ключ. Учимо, як. Холод і сирість позначилися на здоров'ї, а ще стреси через постійні обстріли. Загострилися хронічні хвороби, додалися нові, скаржиться жінка. Прийшла до реабілітолога із болем у спині. Той показує вправи, які треба виконувати вдома. Скільки разів на день вам треба такі вправи робити? Та, мабуть, разів два хоча б, да? Постійно. Постійно. А там як вийде, як легше стало, та й забули. Але ви ж не забуваєте. Біля сусіднього кабінету черга на кардіограму. Люди з'їхалися навіть із сусідніх сіл. Мені постійно якийсь, ну, от страх у мене який, та й колотиться постійно серце. Це в війну почалося? Ну, ні, у мене ще до війни воно почалося. Ну, а війну взагалі сильно, того, що ми в погрібі жили. Робить кардіограму Галина Дорохтей із Києва. Служила військовою лікаркою у спецпризначенців. Нині на пенсії. Не відмовляється від поїздок навіть туди, де постійні обстріли. Дітворі, коли ми поїхали в Куп'янськ, пробачте, дитина там стріляється, воно 3 роки і воно конфети бере і з бумажками їсть. Я тепер з тих пір купляю конфети, ігрушки. Такий ажіотаж довкола медиків через те, що у Вільхівці приймає лише сімейний лікар, пояснюють селяни. А їхати у Харків ніколи. Тож намагаються за один день пройти обстеження по максимуму. Це треба їхати, це треба вже вік не той, щоб їздити до міста. Мені ж вже 77 років. Прошу вас, проходьте, будь ласка. Оглядають пацієнтів і у спеціальному автобусі. Тут є кабінет, де приймає гінеколог, а поруч надає консультації психолог. Також у Вільхівку приїхали терапевт, дерматолог, уролог, лікар УЗД, медики з Києва, Дніпра та Харкова, які працюють у поліклініках і лікарнях по всій країні. А на вихідних збираються разом і вирушають у постраждалі від війни населені пункти. Не тільки консультують, а й видають ліки. Все безкоштовно. Ми зазвичай намагаємось взяти тих спеціалістів, які найпотребуваніші в
населеному пункті, зазвичай ми це уточнюємо у голови ОТГ або у лікарів, які тут працюють, для того, щоб розуміти, кого привезти. Єдиний лікар, кого, на превеликий жаль, не вдалося привезти, це офтальмолог. На вихідних 20 лікарів працювали в 4 населених пунктах Харківщини. Надали допомогу 900 жителям, кажуть у благодійній організації. Загалом у місії задіяні 750 медиків-волонтерів із різних куточків України та навіть за кордону. Їдуть туди, де потрібні, навіть якщо це небезпечно. Тетяна Доцяк, Анна Калякіна, Факт ICTV, єдині новини. Запросити Україну до НАТО уже на липневому саміті у Вашингтоні і надати Києву усю необхідну зброю. Про це американського президента просить Атлантична рада. Звернення підписали понад 40 провідних світових експертів і безпекових питань. І головна теза – світ стане безпечнішим, коли переможе Україна. Документ презентували на спеціальній події, яку організувала команда Київського безпекового форуму фонду Арсенія Яценюка «Відкрий Україну». Із київського укриття до самого Вашингтона члени Атлантичної ради виголошують звернення до президента США. Головне – надавати Україні зброю та запросити Київ стати членом Альянсу у липні. Під документом підписалося понад 40 експослів США та провідних експертів із безпекових питань. Наша підтримка Україні – це не філантропія, а розумна інвестиція і захист інтересів США. Тому ми закликаємо США рішуче і однозначно виступити проти російської загрози. Дуже важливо підвищити перспективи України на полі бою. Саміт НАТО у Вільнюсі, на якому Україну не запросили в Альянс, для багатьох став розчаруванням. Атлантична рада взялася виправляти ситуацію. Підписанти констатують, понад 170 мільярдів доларів допомоги США та ЄС були немарними. Україна уже знищила половину звичайного озброєння Росії. Тобто фактично цивілізований світ інвестував у свою ж безпеку. Та Захід, вважають дипломати, діє надто повільно. Є якісні вимоги щодо зброї, кількісні та часові. За усіма цими критеріями ми поки що не допрацьовуємо. Ми надали Україні достатньо, щоб не програти, але недостатньо, щоб перемогти. Підписанти переконані, слід покінчити із негласною забороною надавати Україні, зокрема, далекобійну зброю, як от безпілотники дальньої дії, які могли би суттєво змінити ситуацію у Криму. Путіна боятися не варто, він уже показав усе, на що здатен, тож Київ необхідно чим швидше запросити до НАТО. За 9 місяців перед самітом в Вашингтоні вже готуємо ґрунт для того, щоб не було розчарування, щоб було чітко зрозуміло про те, що ми робимо все для того, щоб Україна стала членом НАТО і щоб у Вашингтоні, на кінець-то, члени Альянсу прийняли рішення запросити Україну до Альянсу. В принципі, це означає, що технічна стадія може займати і півроку, а може і рік займати. Альянс ухвалює рішення колегіально, та роль США применшувати не можна, каже експосол у цій країні Валерій Чалий. Позиція США буде вирішальною в формуванні цієї коаліції країн. І мені здається, що це питання членства в НАТО, воно краще буде сприйнято громадянами Сполучених Штатів, бо це економить їх просто ресурси і розподіляє відповідальність на європейські країни. НАТО пропонують розробити 2 сценарії на випадок, якщо Україна переможе або якщо війна триватиме, та домашні роботи має виконувати і Київ. Насправді це вже котрий місяць, коли ми фактично воюємо виключно завдяки західним поставкам. Треба робити реформи для вступу в Європейський Союз і НАТО. І це не повинні бути скандали, це не повинні бути чергові якісь сенсації про чергову корупцію, а тиха, системна, щоденна робота. Саміт аж у липні, тож час на роботу в усіх сторін іще є. Ольга Чайко, Віктор Зеленков, Факти, ICTV, єдині новини. Низка українських військкомів могли незаконно збагатитися загалом на 255 мільйонів гривень лише за останні півроку. Про це заявило Національне агентство з питань запобігання корупції. Насамперед йдеться про скандального очільника Одеського ТЦК Євгена Борисова. Нагадаю, у липні ДБР повідомило йому про підозру у незаконному збагаченні на понад 188 мільйонів та в умисному ухилянні від служби. Також до списку ймовірних корупціонерів в однострою потрапили кілька співробітників територіальних центрів комплектування на Одещині, а ще очільники Дніпропетровського, Полтавського та Самбірського районного ТЦК на Львівщині. Кожним із них нині займається прокуратура. Вирішити проблему з корупцією та ухилянтами може електронний реєстр військовозобов'язаних і призовників, який запрацює на повну потужність уже за кілька тижнів. Про це фактом повідомили у профільному комітеті Верховної Ради. Незабаром нардепи мають ухвалити законопроект, який дасть змогу зібрати дані про військовозобов'язаних з усіх наявних реєстрів. ТЦК знатимуть про людину все – від адреси проживання до купівлі нерухомості.
Ці кадри добре пам'ятають українці. Це черги з добровольців, охочих захищати батьківщину на початку Великої війни. У такій стояв і Борис. Я обійшов 5 військових частин перед тим, як мобілізуватися. Оскільки в мене не було досвіду військової служби або військової кафедри, то дуже важко було мобілізуватися. Нині дедалі частіше ми бачимо у мережі таке відео. Знімає води. Нас пакують. Щоб закрити мобілізаційні плани, на фронт іноді кидають тих, хто не лише не хоче, а й не може воювати. І це падає на плечі бойових командирів. До нас підрозділ заходить особовий склад, який не здатен за своїми фізичними якостями та станом здоров'я виконувати бойові завдання. Ми проводимо необхідні роботи щодо виведення цього особового складу. Ці випадки поодинокі, але вони демотивують і лякають тих, хто вагається, чи йти до ТЦК. На жаль, коли у людини закарбувалося, що військкомат – це дорівнює зло, військкомат не принесе тобі нічого хорошого, змінити зараз ставлення всієї країни, всіх громадян свідомих на якесь позитивне або хоча б трошки покращити, буде дуже складним. Територіальні центри комплектування та соціальної підтримки. Так 2021-го перейменували військкомати. Змінити мали не лише назву. Створено єдиний державний реєстр військовозобов'язаних та розпочаті проєкти щодо цифровізації процесів військового обліку. Е-реєстрація, е-військовий квиток, е-транспорт, е-ТЦК. І це тільки верхівка айсберга. Усе це мало унеможливити корупцію, а старі військкомати перетворити на сучасні центри. Але повномасштабне вторгнення показало, що далі зміни вивіски реформа не просунулася. Уже нинішній міністр оборони ставить перед собою ту ж мету. Унеможливити будь-які корупційні ризики. Електронний військовий квиток, цифровізація ВЛК та шпиталів, електронний журнал. Електронний реєстр військовослужбовців нині активно наповнюють. Поки до нього вносять лише дані з особових справ, які лежали у військкоматах. В ідеалі реєстр має працювати так. Бригаді потрібні, приміром, водії певної категорії. Вона відправляє запит ТЦК, працівники центру миттєво знаходять цих людей у реєстрі і вручають повістку. Але щоб це так працювало, кожен військовозобов'язаний має сумлінно оновлювати свої дані в ТЦК. А нині з цим проблема. Ви вибираєте потенційного водія, наприклад, категорії водій, так? Ви здійснюєте захід оповіщення його, а за місцем його проживання він же там не проживає. Або за місцем праці він же там не працює. Зробити реєстр дієвим має Верховна Рада. Там на розгляді законопроєкт, який дозволить стягти інформацію про військовозобов'язаного з усіх існуючих реєстрів. Зміна роботи, місця проживання, стан здоров'я, дані про виїзд за кордон чи купівлю нерухомості. У ТЦК буде уся актуальна інформація про військовозобов'язаного. Його не треба буде шукати по всій країні. Дуже короткостроковій перспективі, можливо, там це вже не місяць, це буквально тиждень. Цей реєстр може запрацювати на повну потужність. Це має не лише спростити роботу ТЦК, а й мінімізувати можливості для зловживань і корупції, переконаний нардеп. Внести зміни до єдиного електронного реєстру військовозобов'язаних призовників і резервістів це значно складніше, ніж підробити якусь паперову форму. Та лише реєстр ситуацію навряд чи покращить. Потрібно змінювати філософію мобілізації, кажуть нам у бригаді Азов, яка свої лави поповнює лише добровольцями. ТЦК мають бути більш відкритими, де люди зможуть отримати інформацію про бригади та вакансії. А мобілізованих слід розподіляти не лише за алфавітним порядком. Звертати увагу треба на досвід, навички та фізичні можливості, щоб кожен фахівець опинився на своєму місці. Люди просто не обізнані і налякані. І це дуже велика проблема, тому що з людьми не спілкуються, людям не дають вибір, людям не пояснюють. Їх просто загрібають і, знову ж таки, вмикається ця рулетка, де хто куди попаде. Цивільних треба долучати до добровольчих територіальних формувань, де вони зможуть, наприклад, допомагати збивати шахеди над своїм населеним пунктом, каже нинішній військовослужбовець Єгор Фірсов. Резерв Збройних сил – це було ДФТГ, добровільне формування територіальних громад. Люди, які не йшли, не були там зобов'язані ходити як на службу, але в них був автомат і так далі. Вони прийшли, побачили, що служба і війна – це вже не так страшно. От зараз щось потрібно робити на кшталт такого. Усі ці реформи мають наблизити головну – можливість демобілізації, каже Борис Хмілевський. Це не лише дозволить відпочити тим бійцям, які на фронті від початку війни, а й збільшить кількість добровольців, переконаний він. Адже відсутність чітких термінів служби лякає людей найбільше.
це дуже великий демотивуючий фактор, тому що людина, яка приходить в центр комплектування, умовна угода з державою для неї в голові зараз виглядає так, що ти підписуєш, ну, ти мобілізуєшся, а вихід з армії в тебе або важка інвалідність, або загибель. І найголовніше, жодна реформа не покращить мобілізацію, поки кожен українець не усвідомить, що нині ворог стягує дедалі більше сил на фронт. А за кожною перемогою наших військових стоять величезні втрати. І колись тим, хто повернувся з пекла, треба буде подивитися в очі. Не вистачає людей. Солдати закінчуються щоденно. І ті, хто думають, що зможуть відсидітись там в глибокому тилу, пересидіти закінчення війни і потім вийти і розказувати, що він допомагав економічному фронту, купуючи каву і цигарки, так вже не пройде. Христина Гавриш, Владислав Круглов, Факти, СІТВ, єдині новини. Марафон триває, залишайтеся з нами, побачимось за 15 хвилин.